Вось и в остров Соловеси, там живе в тропичном лесе. От дождев завсёды розный, буйвол карликов и злостный. Ён оно там зовется, коли только разлуется. И на вас наставить роги, утекайте преч с дороги. Чуть зернул туды-сюды, да и преч надал хаты. Полетел у новый край, что ведомый, як Китай. Панда там его сустрел, покормил и обогрел. У бамбуковых лесах одному, где просто страх. Где не пройдешь, богу шча, где один господар, той бамбуковый медведь, але треба знов лететь. Починаются в Китае цуды, горы, Гималай, найвышайшая на свете. Ведаюць пра гэта дзеці. Покуль іх пералятаў, ледзь ільдзінкаю не стаў. Так морозна над гарамі, адмярзаюць крылы самі. Толькі ў Індыі гарача заўсміхаўся, чыж бядача, гарачы быў у лазні нашы, кормаць рысавую кашу. Тут той сой такой умее, заклінае нават змеяў. Чыж так само хоче уметь, попри у очі поглядеть. Дудку взяв, як засвистав, заклинальником не став, попри тільки засіпіть. Чыж на утеки, хоче жить, утекать так утекать, щастя лепшого шукать. Ось і травив йом на пір, що дала, якийсь і мір. Сподобалася у міра, признавався потім шира. Йой отпуза, пів що мог, ніби некий пушка бог. Ну, які на добрий лад. Йон, скажіте, а зія? Балявав там день, ці п'ять, ди пора в чужу взлетать, чиж для ту, і космонавт, ди наведать відмірат, космодром, адкуль Гагарин полетів у космос Мару, Байкарун, як он його назвали, з космодрома повзлетали, у космічні простори, як планети, бачить зори, чехи, немцы и словаки, и французы, и поляки, украинцы и индусы, но ведомо ж белорусы. Павальонок да кліму, чиж под сердцем перегру, промінув сибирский край. Дзе для древ хвоевый край, и для піхты, и для кедра у таежных диких недрах. Не живе, конечно, зебра, а живуть олень, бабёрка, барсуковая сябровка. Чуєш себе признатися мусію. Ну, бо у нас у Білорусі. Якщо далі свій не свіж, знову п'є під нібом чуєш. Мой любимий, родний край, і надовго я чекай. А покуль летів, луна, що почув, успомінав.